Російські військові завдали ударів по прибережних громадах Миколаївщини. Пошкоджені житлові будинки. Наслідки підтоплення. Через підрив Каховської ГЕС у 10 громадах Миколаївщини пошкоджені 562 будинки. Загинули 2 людини. Грудня о 3:52 та 18 грудня о 15:08 армія Російської Федерації завдала обстрілів з артилерії та реактивних систем залпового вогню по місту Очаків. Внаслідок атаки пошкоджені будівлі в рекреаційній зоні узбережжя. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Крім того, 18 грудня об 11:13 та о 12:38 російські військові здійснили пуск безпілотників невстановленого типу зі скиданням осколкових боєприпасів по селу Дніпровське Куцурубської громади. Інформація про руйнування та травмованих людей не надходила, повідомили в обласній військовій адміністрації. Афанасіївка – село в Снігурівській територіальній громаді. Місцевий житель Петро показує, куди сягав рівень води в червні 23-го року. Палець не дійшло до ящика і остановилося. Там гілочки зверху. Гілочки були зверху, видно. Ну от взяти по фронтону, по тому, що крайній дому, той ми не були. Оце взяти по фронтону, от бачите, що таке. Верхушки тільки дерев було, а то все було водою. Оце сюди заходили ми лодками, забирали якесь ще збіжжя було. Оце ось полоса темна, бачите? Сюди світліше пішло. Оце було скільки води. Чоловік розповідає, його будинок не затопило повністю. Втім, врятувати техніку та меблі не вдалося. Коли зійшла вода, говорить Петро, на городі стояв чорний пар. Дня через 3, може 4, просохло трохи, попросив мені, змотоблучили. І опять посадили все, картошку посадили, і помідори посадили, все своє. Будинок сусідів Петра нижче по вулиці затопило повністю. Нині господарі живуть у Миколаєві, адже їхнє помешкання зруйноване, а відновлювати поки не беруться. Оце ось чорна полоса, це було скільки води в домі. Там, виходить, що просівше, і глина хватанула влагу, і це обвалилося. Рівень води в селах громади почав підійматись 7 червня, розповідає староста Афанасіївки Василь Хомко. В селі було підтоплено 75 будинків із 168. Створили комісії, обійшли всі ті будинки, склали акти. І на основі цих актів люди отримують і компенсації, і будівельні матеріали на відновлення своїх житлових будинків. Більш за все в громаді пошкоджений саме житловий фонд, говорить Хомко. Сільгосппідприємства тут не постраждали. У нас практично наші два села знаходяться в поймі річки Інгулець, а всі сільгоспугіддя знаходяться наверху. І вони підтоплені, не були піддані. Понад 1000 гектарів полів на Миколаївщині не були засіяні або втратили врожай через затоплення, говорить перший заступник начальника обласної військової адміністрації Георгій Решетов. Там обраховується шкода поверховому шару, да? Це окреме питання, яке не стосується безпосередньо там завданої шкоди фермерам, що зараз вже підраховано. Тобто там більше 22 мільйонів за цю частину вражає. І окрема частина, це, яка виплачена вже людям Миколаївської області, 360 громадян отримали, якраз це майже 12 мільйонів гривень, це стосується присадибної ділянки. Наслідки підняття рівня води через підрив Каховської ГЕС були зафіксовані у 10 територіальних громадах області. Пошкоджено 562 будинки. Єдиноразову допомогу отримали на суму 5 мільйонів 175 тисяч. Це у нас 1035 осіб. Гуманітарний штаб при Миколаївській ОВА забезпечував спільно з тергромадами і районними військовими адміністрацією всі першочергові потреби. Да. Крім першочергових, було за допомогою донорів-благодійників акумульовано, в тому числі там і певна техніка. Агропідприємства та фермери зможуть отримати компенсації за знищений врожай лише з репарацій від держави-агресора, говорить Решетілов. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Роман Волинський. Суспільне новини, Миколаївщина.
третій місяць поспіль реабілітацію у клініці проходить військовослужбовець Данило. Розповідає, травму отримав під час бойових дій. Проблема у мене грижа в шейному відділі, протрузія в шейному відділі, грижа в поясничному відділі. Травму отримав, можна сказати, производственно. Перше заняття було тяжело. Потом следующее занятие мне я почувствовал то, что стало намного лучше. Від початку повномасштабної війни реабілітаційну допомогу воїнам надає Владислав. Крім того, говорить, займається із дітьми, у яких є порушення осанки після тривалого дистанційного навчання. Ми працюємо на даний момент з військовими, як ідуть травми по коліну, суглоби, переломи, різні оперативні втручання після поранень. Коли дітки вже від 6 і більше років, то працюємо на витяження хребта, іде вирівнювання їхньої спинки, іде виходить, відстань збільшується їхніх хребтів і спинка вирівнюється. Робляться спеціально підібрані вправи до їхнього діагнозу. В березні 2022 року лікарня відновила свою роботу, розповідає Дмитро Моторний. Говорить, вже з квітня того ж року запустили проєкт для військовослужбовців. Вирішили наші лікарі, що будемо якось рухатись в сторону або шпиталів, або щось такого, готуватися, відновлювати людей після поранень. І почали пропонувати нашу допомогу. І потім вже пішли військовослужбовці зі шпиталів. Ну, а також лікарі міста направляли до нас періодично пацієнтів, які також потрапили під обстріли, отримали значні травми, ушкодження, яким була потрібна реабілітація. Щомісяця за проєктом клініка надавала безоплатну допомогу 20-30 пацієнтам. Через це працювали у збиток, говорить Дмитро. За допомогою мікрогранту від Європейського Союзу у розмірі 150 тисяч гривень оновили обладнання та збільшили кількість персоналу. Якби не цей грант, ми б закрились. Просто нам дозволив цей грант, це значить тепловий насос. Нам також треба було вирішувати питання зі збільшенням кількості ліжкомісць. Це от такі кабінки, як ми зробили, в тому числі за кошти гранту. Кожен боєць в лікарні отримати безкоштовне лікування може за двома програмами – «Сила справжніх» та «Повага до військовослужбовців». Для цього необхідно звернутися до медичного закладу за консультацією та отримати направлення від військового лікаря, розповів Дмитро Моторний. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Роздруковані маяки з Південного узбережжя, Чорного моря та Дніпробузького лиману. Всього в країні Андрій нарахував їх близько 60. Це маяк острова Зміїни, який зараз, я вважаю, знають майже все населення земної кулі. А ці маяки – це то, що розташовано у Миколаєві. Це широка балка Сіверсов, задній маяк. Це теж Сіверсов, передній маяк. Також вже роздрукований пожарський маяк, який розбили під час Другої світової. Є маяк з острова Джарелгач та Станіслав Аджегольський. Це міні-копії, роздруковані на 3D-принтері. Процедура триває близько 20 годин. Найскладніше – це креслення. Тому що 3D-модель – це дуже кропотлива робота з кресленнями, з фотоматеріалом, історичні документи. Підготувавши дані і креслення та роздрукувавши модель, її збирають та фарбують. На моделях витримують всі елементи фасадів та конструктивних особливостей. На цьому маяку, ось у цьому віконці, стояв дуже потужний ліхтар, а зараз технології змінюються, і ось ми от здесь зробили такі дві маленькі, такі, от як подивитися, стоїчки. Це вже сучасне обладнання, яке дає сигнали на кораблі.
На стінах маяку на острові Зміїни можна побачити український тризуб. Станіслава Джогольська модель має гіперболоїдну конструкцію однотипну з миколаївською вежею Шухова, модель якої можна побачити на виставці «Світ в мініатюрі», що експонується в краєзнавчому музеї. Зараз моделі виконані в довільному масштабі. Партіями по ходу виготовлення ці фігурки передаватимуть в Миколаївський музей суднобудування та флоту. Згодом деякі моделі доповнять виставку «Світ в мініатюрі» в масштабі 1 до 87. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв. На курси комп'ютерних технологій ця група ходить майже 2 роки. Тут вони вивчають різні сервіси, програми та соціальні мережі. Ніна зі своїм чоловіком вивчають комп'ютер разом. Вона розповідає, дізналася про курс від знайомої. Я достала телефон свій маленький, вона каже, ну чому ти не купиш собі смартфон? Я кажу, я не знаю, як з ним обращатися, об'ясняти нікому, в принципі, і нікуди. І я прийшла сюди і дуже довольна, і мужа привела. Тут багато жінок. Нових тем, которые нужны для жизни и вообще. Ну, он стал ходить, мы вместе так и ходим. Ніна розповідає, за період навчання опанувала застосунки для сплати комунальних, Дію і деякі соціальні мережі. Проте найбільше подобається Фейсбук. Я тепер вже можу спілкуватися в Фейсбуці, знаю YouTube, знаю, як знайти якусь цікаву інформацію, музику цікаву, в общем, все, що мені потрібно, спілкуватися з друзями. Викладачка комп'ютерних технологій Олена Бойко каже, не думала, що людям літнього віку буде цікаво вивчати соціальні мережі. Як спілкуватись, як викладувати пости, як можна подзвонити за допомогою там месенджера або соцмережі якоїсь, як знайти друзів. Тобто спілкування – це важливо в їхньому віці. У деяких діти знаходяться в інших країнах, в інших містах, і це допомагає їм спілкуватись. Курс для пенсіонерів розрахований на вивчення комп'ютерних технологій з нуля. Проте все залежить від учнів та їх потреб, розповідає Олена. Ми проходимо різні теми, починаємо з пошуку інформації в інтернет, устрою комп'ютеру, потім пошта і соцмережі, Приват24, Дія і інші теми, які у нас виникають в залежності від кожної групи. Тобто хтось щось вже вміє робити, а хтось не вміє. І я роблю анкетування під час першого заняття, і ми дивимось, що ця група потребує. Ідея започаткувати курс виникла 12 років тому, коли бабусі приводили своїх дітей на гуртки, а самі, поки чекали, просили допомоги з телефоном чи комп'ютером у бібліотекаря. В кожній групі у нас десь 10 чоловік, дві групи у нас займаються, вівторок і четверг об 11. Ті, хто хоче займатися, записуються у чергу, у нас є зошит, який ми заносимо контактні дані, і потім, коли приходить час займатися іншій групі, то ми продзвонюємо, і люди приходять на заняття. Віра, одна з учениць курсу, каже, дізналася про курси з газети та вивчала все з нуля. Начинали, значит, с включением компьютера, теперь уже умеем делать многие операции. Вот, познакомились с Фейсбуком, с Вайбером, с ТикТоком. Изучение почты и как оплата коммунальных услуг, это нравится, не нравится, это надо. Вот. Это необходимо. Это то, что, как говорится, требования сегодняшнего дня. А нравится мне Facebook. Курси в бібліотеці безкоштовні. Усі охочі можуть взяти участь, подавши заявку попередньо. Олена Бойко каже, за 12 років існування курсу організатори навчили понад 100 учнів. Багато з них продовжують навчання у бібліотеці навіть по завершенню. Переходять на новий рівень. Богдана Будулуца, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Thank you.
Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.